Доброго вечора. На годиннику 19:00 ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події 12 червня. У Хмельницькому інспектували готовність пунктів, де складатимуть пробне ЗНО, які вимоги до проведення. Рентген під час операції. У Хмельницькій міській дитячій лікарні презентували нове обладнання. В аварійному стані пам'ятка архітектури в Ізяславі. Хто реставруватиме палац 18 століття? Сьогодні проінспектували готовність аудиторій навчальних закладів Хмельницького до проведення пробного ЗНО. Про це Суспільному сказала головна спеціалістка відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. За її словами, сьогодні перевірили 9 пунктів проведення ЗНО. Подробиці у сюжеті. При вході інформаційні листи, в яких вказані профілактичні та протиепідеміологічні заходи в період карантину. Аудиторія, де складатимуть пробне ЗНО, має провітрюватись та дезінфікуватись. Перевіряла дотримання цих вимог сьогодні під час рейдового обстеження закладів освіти спеціалістка Хмельницького міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян. Буде проведене вологе прибирання, яке в принципі кожного дня проводиться. Всі зайві речі, які тут знаходяться, ми вже частину винесли, але ще частину сьогодні до кінця дня ми плануємо повністю підготувати. Вже є місце для особистих речей, де учасники ЗНО можуть скласти свої особисті речі, сумки, верхній одяг, так само на столі. І необхідно провести вологе прибирання з використанням миючих та дезасобів безпосередньо перед тестуванням і після тестування, і провітрювання також перед тестуванням і після тестування. Хмельницькому економіко-правовому коледжі МОУ в понеділок 15 червня складатимуть пробне ЗНО 210 учасників тестування. Про це Суспільному сказала директорка навчального закладу Валентина Парандій. Каже, забезпечить необхідні умови для проведення тестування. Повірте, що ЗНО – це оптимальний варіант для того, щоб ваша дитина могла вступити до закладу вищої освіти. Тому що якщо не проводити ЗНО, проводити вступні випробування в закладах освіти безпосередньо, тому тоді ваша дитина буде буде підлягати більшому ризику, тому що це транспортне сполучення. Дитина буде обмежена в тому, щоб подати документи одразу в декілька закладів освіти. Коледж МАУБ з 2007 року – один з 9 пунктів обласного центру, де здають зовнішнє незалежне оцінювання. Цьогоріч кількість учасників ЗНО не змінилась, каже директорка. В 14 аудиторіях буде по 15 учасників, проте змінились організаційні моменти. Зазвичай процедура є стандартною. Учасник ЗНО має пройти на пункт тестування з 10 години 15 хвилин до 10:50. У цьому році це змінено в зв'язку з тим, що при вході ми маємо здійснити декілька обов'язкових процедур. Це скринінг температури, дезінфекцію рук і роз'яснити учасникам ЗНО всі необхідні заходи. Валентина Парандій каже, час приходу на пункт тестування учасникам ЗНО вказаний у запрошеннях. Реєстрація розпочнеться з 9:45, що на півгодини раніше, ніж минулоріч. Жанна Софіян додає, в туалетах навчальних закладах відповідно до карантинних вимог мають бути антибактеріальне рідке мило, одноразові паперові рушники та вода у кранах. У своїй роботі на сьогоднішній день ми керуємося постановою головного державного санітарного лікаря номер 24 від 21.05.2020 року, які викладені рекомендації по проведенню ЗНО. Ми оглянули аудиторію, виявлено, що аудиторія підготовлена на сьогоднішній час до проведення пробного тестування, проведене вологе прибирання, розставлені меблі на відстані 1,2 метри. Всього на Хмельниччині 46 пунктів, де складатимуть ЗНО за умов дотримання санітарних вимог, каже директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Додає. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання повинні бути відповідно у захисних масках. Про це вони безпосередньо мають і прийти в захисній масці, але разом з тим Міністерство освіти передбачає придбання захисних засобів для зрощенів безпосередньо для кожного пункту, де буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Відсьогодні дозволено послабити карантинні заходи в місті Кам'янці-Подільському та районі. Відповідне рішення ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайної ситуації. Про це Суспільному сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Крім того, відсьогодні дозволена планова госпіталізація пацієнтів у медзаклади, крім інфекційних лікарень. Роман Примуш додає, наразі дозволено послабити карантин на території усієї області, крім міста Старокостянтинова. Ми залишили в силі всі пом'якшувальні заходи, які в нас були здійснені до того в області, за виключенням того, що в минулому засіданні у нас були обмеження, які поширювались на місто Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільський район. Зараз інцидентність по захворюваннях значно знизилась. Тобто вона дозволяє здійснити пом'якшення, в тому числі по місту Кам'янець-Подільському і Кам'янець-Подільському району, що ми, власне, і зробили сьогодні на комісії. Нас поки що залишається без пом'якшень лише місто Старокостянтинів. Роман Примуш додає, рішення комісії ТЕБ ІНС надає дозвіл органам місцевого самоврядування вирішувати, яким саме закладам відновити роботу. Перший заступник каже, дозволено послабити карантин, якщо кількість хворих не більше за 12 осіб на 100 тисяч населення. Нагадаю, останнє послаблення карантину на Хмельниччині було 10 червня. З того часу відновили свою роботу готелі, хостели та санаторії. Також дозволено відвідувати кафе та ресторани області у приміщенні закладу. На Хмельниччині станом на 18.30 не виявили нових випадків COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 544 випадки на COVID-19. З них 406 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 525 випадків COVID-19. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Нове обладнання в ортопедичному травматологічному відділенні вартістю 1 мільйон 999 тисяч гривень отримала Хмельницька міська дитяча лікарня. За словами завідуючого Сергія Гузенко, застосування цього апарату допоможе хірургам якісніше і швидше виконувати операційні втручання. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Його розгортати ось так. Практично верх ногами тут залежає стоїк. Є винос. Вперед-назад. Апарат повністю підлаштовується під пацієнта, під його положення. Так розповідає про новий апарат «С-Дугу» і демонструє його можливості завідуючий ортопедо-травматологічним відділенням Хмельницької міської дитячої лікарні Сергій Гузенко. Каже, налаштувати його можна під будь-яке положення пацієнта. Електронно-оптичний перетворювач – це рентгенівський апарат, який за допомогою рентгенівського проміння відносно невеликої потужності дає можливість робити знімки під час операції з невеликим відносно променевим навантаженням і контролювати роботу нашу під час операції. Цей апарат дає можливість проводити ряд оперативних втручань безпосередньо під контролем самого апарату і слідкувати на моніторі ход операції, відслідковувати на моніторі ход операції. Сергій Гузенко додає, хірургами постійно впроваджуються нові сучасні методики лікування і травм у дітей із захворюванням опорно-рухового апарату. Це лікування плоскоступості малоінвазивними і малотравматичними методиками. Це лікування кісткових кіст будь-яких локалізацій, розмірів з застосуванням кісткової пластики. Це блокування зон росту і керування ростом кінцівок. Наявність такого апарату сучасного надає нам впевненості і дає змогу розширити як асортимент операцій, так кількість операцій і значно покращити якість нашої роботи. Якщо порівнювати, скажімо, оперативне втручання у дорослої людини із операційним полем у особливо маленької дитини, то ви розумієте, наскільки чіткою, точною, сучасною, досконалою повинно бути обладнання. Щоб ми покладалися не тільки на уміння наших хірургів, на їхню майстерність і на їхню інтуїцію, але якщо вона буде підкріплена відповідним сучасним обладнанням, то це вже дійсно буде той рівень, до якого ми прагнемо.
рівень сучасних клінік. Апарат придбано за гроші з міського бюджету, розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вартує вона практично 2 мільйони гривень, 1 999 000. При плануванні бюджету на 2020 рік ми планували придбання обладнання, яке би нам дало можливість більш широко, більш активно працювати з Національною службою здоров'я України. Тобто перевага була саме на те обладнання, яке дає можливість надати більше послуг. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Впродовж минулої доби на водоймах Хмельниччини загинуло двоє дітей. Загалом від початку купального сезону в області втопилось 5 осіб. Від початку року на водоймах загинуло 25 осіб. Про це розповіла провідна фахівчиня Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Катерина Тимошенко. Сьогодні рятувальники Хмельниччини розповідали відпочиваючим про правила поведінки на водоймах. Знімальна група Суспільного разом із рятувальниками побувала на міському пляжі Хмельницького. У зв'язку із зростанням загибелі людей на водоймах області рятувальники Хмельниччини провели профілактичний рейд, розповідаючи містянам про правила поведінки на воді, каже провідний фахівець Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Катерина Тимошенко. Основною метою працівників Головного управління ДСНС є попередження, проведення масової інформаційної роз'яснювальної роботи, пояснення населенню, що треба відпочивати тільки у визначених місцях. У невизначених місцях купатись категорично заборонено, дітей не залишати без догляду дорослих, алкогольного сп'яніння, не перебувати у воді. Це основні вимоги та правила, дотримання яких забезпечить життя та здоров'я людей в цілому. На Хмельниччині цьогоріч визначили 13 місць масового відпочинку людей на водоймах, каже Катерина Тимошенко. Додає, на кojному впродовж літа з 8 до 22 години присутній рятувальник. У містах Хмельницький, Славута, Старокостянтинів, Полони, Нітішин, Ізяслав та Красилів. Села Головчинці Летичівського району, Гораївка, Велика Слобота Кам'янець-Подільського району та село Рудківці Новоушицького району. Всі дані місця обстежені, дно акваторії пляжів та виставлені рятувальні пости. Тобто дані місця готові для прийняття відпочиваючих. Також проводиться робота щодо визначення та облаштування місць відпочинку у містах Волочись та Городок. Хмельничанка Карина прийшла на міський пляж відпочити. Каже, у Південному Бузі зрідка купається, про правила поведінки знає і дотримується. Щоб не отримати тепловий або сонячний удари, то просто не ходжу на пляж в обідню пору. Намагаюсь носити з собою капелюх, власне, сьогодні просто його забула, бо недовго буду перебувати на пляжі. Купатись в період карантину не страшно, просто дотримуюсь дистанції, заходячи у водойму, намагаюсь заходити там, щоб людей не було поблизу. З у мене також там на 2 метри, на 1.5. Утоплення – не єдина небезпека, що може очікувати на відпочивальників, каже методист навчального центру Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Альона Мельник. За її словами, до відпочинку на пляжі потрібно підготуватися. Сонцезахисні креми, головні убори, вода, легкий перекус, рушники та підстилки. Дітям радить взяти круг чи нарукавники для купання. І не варто перебувати на пляжі з 11 до 16 години, коли сонце в зеніті, додає Альона Мельник. Виходять на пляжі непідготовлені, без захисних кремів, обгорають, потім мають великі неприємності або переїдають. Температура води повинна бути не менше плюс 18, а температура повітря близько 24 градусів. Тоді це безпечно. До початку купального сезону пляж повністю підготували. Зокрема, оновили пісок, встановили 10 нових сонцезахисних парасольок, відремонтували кабінки для перевдягання та питні фонтанчики, каже директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук. Ми заключили договір з лабораторним центром, ми брали аналізи по питьових фонтанчиках, вони відповідають, брали аналізи з водойми, теж в нормі, і брали аналізи піску на вміст яєць. Все в нормі. Розмістимо тут пару табличок, щоб люди зберігали дистанцію. Контроль буде здійснювати за цим велопатруль. Вони в їх обов'язки входять патрулювання парків, скверів і пляжу. Додає, на пляжі протоколів за порушення ще не складали. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 50 квадратних метрів несучої стіни обвалилося у палаці Зангушків, що в Ізяславі. Про це розповів завідувач сектору містобудування і архітектури Ізяславської райдержадміністрації Сергій Франков. За його словами, палац є пам'яткою архітектури національного значення. Хто реставруватиме палац, дізнавався Михайло Жила. Це палац Ангушків. Архітектурна пам'ятка національного значення, каже архітектор Ізяславського району Сергій Франков. Палац в Ізяславі збудований у 18 столітті як приватна резиденція князів Сангушків. Нині палац перебуває в аварійному стані, додає Сергій Франков. Упав відрізок стіни розміром 10 на 5, десь орієнтовно 50 квадратних метрів. Це є несуша стіна, в якій вмурована була і грубка для обігріву першого і другого поверху. Чому він є аварійно небезпечним? Тому що є тріщини як в капітальних зовнішніх стінах, так і внутрішніх несучих і ненесучих стін. Несуча стіна палацу ввалилася 1 червня об 11 годині дня після сильного вітру та дощу, каже завідувачка сектору культури, молоді та спорту Ізяславської РДА Марія Кучерук. Ми все це зафіксували. Зробили фото зйомку і направили лист офіційно в наше управління культури, національності та релігії, повідомили про цей факт і запросили спеціалістів з відділу охорони пам'яток, що приїхали до нас, зробили обстеження. Склали акт. Цей об'єкт не перебуває на балансі ні районної ради, ні міської, каже начальник відділу правового забезпечення Ізяславської міської ради Тетяна Ящук. До комунальної власності об'єкти архітектури національного значення не передавалися. Найперше, каже член міжнародної організації з охорони пам'яток та історичних місць Сергій Шпаковський, аварійний об'єкт потрібно обгородити. Чоловік додає, з офіційним листом звертатиметься до Міністерства культури України. Ми будемо в цьому акті вписувати, щоб дійсно це місто огородити, це місце, і тому що воно дуже гостро аварійне. І не дай Бог станеться якась біда, тут бігають, граються діти, ходять дорослі. Ми звернемося до органу охорони культурної спадщини вищого рівня, будемо писати до Міністерства культури України по цьому питанню. Для того, аби отримати кошти на реставрацію, необхідно визначитися з власником, каже заступниця начальника департаменту інформаційної діяльності культури, національності та релігії Хмельницької ОДА. Пам'ятка архітектури національного значення палац Ангушків в місті Ізяславі наразі не має визначеного власника, вона не має балансу утримувача. Єдине, що за рішенням сесії міської ради вона перебуває на позабалансі саме міської ради. В першу чергу це потрібно, звичайно, визначити власника, який би мав офіційне право для замовлення документації на пам'ятку, для виділення коштів, ну і, звичайно, для проведення реставраційних робіт. Місцевий житель Олександр Великий переконаний, реставрувати палац не потрібно. Мені здається, що не треба його реставровувати, тому що це треба дуже багато грошей потратити. Я знаю, що це аварійний об'єкт, але про те, що впала велика стіна, я не знав. Тільки один напис при вході і все. Більше немає ніяких огорожень. Іншої думки жителька Ізяслава Людмила Хилюк. Жінка каже, палац Сангушків – частина історії міста. Палац потрібно реконструювати, відновити історичну спадщину міста Ізяслава, тому що місто Ізяслав – старовинне містечко. За словами завідувачки сектору культури, молоді та спорту Ізяславської РДА Марії Кучерук, в місті 11 пам'ятників архітектури національного значення. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Триває друга черга капітального ремонту дитячого майданчика, розташованого у центральній частині Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це Суспільному розповів начальник міського управління ЖКГ Василь Новачок. Чиновник додає, на ремонт ігрового майданчику з міського бюджету взяли 2,5 мільйони гривень. Які саме роботи там ведуться наразі, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Це дитячий майданчик у парку імені Михайла Чекмана. Тут з 2019 року ведуться ремонтні роботи. Наразі територію готують до вкладання бруківки, розповідає робітник Віктор. Ставимо поребрик. Це опорна стійка йде для бруківки. По плану має бути бруківка двох кольорів, це по-перше. Має бути от такі дві площадки, як ото вже є, з бетонною основою і прорезиненою основою для дітей.
чекає на відкриття відремонтованого дитячого майданчика разом із дитиною хмельничанка Катерина Мікуліч. Він дуже цікавий, як на мене. Я побачила перший раз про це в інтернеті, ну, в інстаграмі. Як на мене, це дуже цікава якась задумка, такого в нашому місті ще не було. Перша черга реконструкції ігрової зони була здана в експлуатацію у березні 2020 року. Що заплановано зробити у другій черзі капітального ремонту, розповів начальник Хмельницького міського управління ЖКГ Василь Новачок. Там ми понад 1000 квадратних метрів зробимо покриття. Покриття буде як штучне гумове, так і доріжки будуть з бруківки викладені. Окрім того, буде великий канатний комплекс і такий атракціон дерев'яний піратське судно. І ще, здається, дві подвійних гойдалки. Особливість цього майданчика – атракціони для дітей з обмеженими фізичними можливостями, каже Василь Новачок. На цьому майданчику є обладнання для дітей, які мають інвалідність. Це і гойдалки, на яких можна заїхати на інвалідному візку. Це і каруселька, на яку можна заїхати на інвалідному візку. Це балансир, на яку можна заїхати на інвалідному візку. Завершить облаштування майданчика у кінці липня цього року. Про третю чергу реконструкції, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок розповідає. В третій черзі буде так звана пісочна зона. Тут величезний майданчик, засипаний піском також з атракціонами. На час ремонтних робіт майданчик за огорожею. Заходити туди заборонено. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.